Виставка робіт «Школа різьби, що діє у Бродівському педагогічному коледжі, підкорила Європу». Більше 70 виробів ручної роботи, об'єднані темою Шевченка, експонуються в Українському домі міста Перемишль. А перед тим у березні виставку оглянули українці Франкфурта на Майні. Як пройшло відкриття виставки у матеріалі відомого львівського журналіста Ярослава Фейла? Бродівський педагогічний коледж імені Маркіяна Шашкевича виходить на регіональний, загальноукраїнський, європейський простір шляхом перспективним та самобутнім. Створивши в стінах цього знаменитого навчального закладу творчу робітню, художнього різьблення, вишиття та випалювання, викладачі коледжу та його студенти – вже представляли свої мистецькі творіння в Українському католицькому університеті Львова, в Шахтарському Червонограді, інших містах регіону. А тепер взялися підкорювати Польщу та Німеччину. Завдяки зусиллям отця Ярослава Царика, владних представників Бродівщини, зокрема Всеукраїнського об'єднання «Свобода», весняний маршрут невеликої делегації коледжу у складі заступника директора з виховної роботи Ніни Кравчук, Ігоря Ошурка, викладача-методиста українських народних ремесел, викладача Олександра Грушкевича, випускниці коледжу Соломії Свирид, проліг до Перемишля, до Українського народного дому, як першої краплини України в Європейському Союзі. Цей осередок українства в Польщі, чи, як кажуть бувальці, перлина над Сяном, будинок-символ, зродився 110 років тому. В його спорудження була закладена не лише українська національна ідея, а й чесна праця. Є що тут згадати учаснику поїздки, народному артисту України, депутату Львівської обласної ради Остапу Стахіву. І згадую наш перший концерт у Перемишлі тут у 1988 році. Це було десь 20 січня. Ми відбули наші концерти різдвяні, перші різдвяні концерти у Львові, а потім приїхали до Перемишля і поїхали по громаді українській, по цілій Польщі. І, ну, пам'ятаю цей зал, він такий був, знаєте, закурений, задимлений, понищений. А тепер бачу його оновленого, і я думаю, що він ще буде оновлятися, і ми побачимо ту велику красу, яку зробили нам наші предки тут у Перемишлі, в такому цікавому сецесійному стилі. І прекрасно, що це відроджується і стає центром українства тут у Європі, центром українства у Перемишлі. І пам'ятаю, що оцю збірку грошей, яку ми тоді збирали в 88-му році, ми передали на оновлення цього народного дому. Так що ми ще тоді вклали свою таку лепту у відродження українства в Перемишлі. Нині ж тут розгорнута виставка з Бродівщини «Тарас Шевченко. Художник. Погляд з 21 століття». Нас об'єднало одне – любов до України, любов до генія України Тараса Шевченка. І ми всі ще під великим-великим враженням святкування 200-ї річниці. І так тихо, незамітно, дійшла і 201-ша, і вона вже і пройшла. І маємо можливість доторкнутися до ще одних граней творчості, граней таланту нашого композитора, якого всі знають як прекрасного поета, але він ще є академік.
гравюри Санкт-Петербургської академії мистецтв. Бродівчан щиро вітала господиня Українського народного дому в Перемишлі Марія Туцка. Це є школа ваша партнерська, тобто школа імені Мар'яна Шашкевича з Броди. Ваші старші товариші бували в Бродах, в тій школі. Коли приїхали на Бори, до Берестечка, до Почаєва, ми зупинялися в Падвіцеї. А також ті молодші, які танцювали на Золоті шкіл Шашкевича, зустрічали учнів цієї школи. Сьогоднішня виставка присвячена працям Шевченка, тобто копії робіт Шевченка, виконані учнями школи в Бродах. Ця виставка бродівських студентів, маючи за мету обійти інші європейські держави, присвячена 200-літньому ювілею від дня народження Тараса Шевченка. Тому й лунає на таких імпрезах кобзареве слово. Наразі у бандурному виконанні народного артиста України Остапа Стахіва. А далі маршрут бродівської делегації до серця Європи, до міста, де витає дух Гьоте, Франкфурта на Майні, бізнес-столиці Німеччини, найбільш технологічного та сучасного міста країни. За своєю діловитістю його називають Чикаго на Майні чи Майнхеттен. До речі, у Франкфурті найбільше в Європі хмарочосів. Тут ви не знайдете жодної будівлі старшої за 50 років. В часи Другої світової війни місто було зруйновано повністю, тому його історична частина втрачена назавжди. А сьогодні Франкфурт милує око своїми модерними елегантними кварталами, що сяють вечорами тисячами вогнів по обидва боки річки Майн. Сучасна Німеччина у кожного своя, але ми, бродівчани, зрозуміло шукали тут українські місця, і вони є.
Українська громада федеральної землі Гесен запросила нас на концерт Віолени Петрушенко, батьки якої походять із Запоріжжя. Хвилююче звучали твори «Косенка», «Шамо», «Карпатська фантазія». А далі спільна молитва із земляками в українському греко-католицькому храмі. Його настоятель отець Роман здавна знайомий з отцем Ярославом з Бродів. В рік митрополита Андрея, сидячи у сповіді, згадав його слова. Коли одного разу він запитав священника, яку найбільшу участь священник бере? І я так сидячи у сповідальниці, деколи так, знаєте, думаю, чого я так не стою біля престолу служити, але потім, згадавши ці слова, він сказав священникам, які казали, що там хто проповідує, той найбільший гідний Господа, хто приймає участь у тайні покаяння. Я тепер такий гордий, з благословенням вас, Отче, що міг доступити до того серця людського вашої парафії. Бо це серце направлює християнське. Серце, яке любить Ісуса і Марію, серце, яке любить Україну. І всі ці, котрі були у тайні покаяння, і всі ці, що тут з вами, мають це особливе серце, які люблять цю парафію, які люблять Христа, Господа Бога нашого, які люблять просто нашу Україну. Дякував у цьому екуменічному служінні Остап Стахів, а далі він на прохання німецьких побратимів взяв в руки бандуру. Моліться люди всі до Бога, моліться за своїх дітей, за правду мою Україну, за твердість віри всіх людей. Моліться, діти ми, до Бога, моліться, рідні, за батьків, щоб голуб миру і любові над нами все життя летів. З непідробною цікавістю господарі оглядали виставку художнього різьблення, вишиття та випалювання студентів Бродівщини. Розпитували викладачів про коледж, систему освіти, обговорювали майбутні спільні проекти. Тарас Шевченко знову об'єднує паростки українства, спонукає земляків далеких і близьких країв до взаєморозуміння, вироблення нового погляду на життя у 21 столітті. Тема війни на сході України – біль спільний. Ще живий, ще живий.
з рани точиться кров, він упав у бою у так званій АТО. І знову щирі зустрічі з українською громадою, на які вихідці з України приїхали за 200-300 кілометрів. Бродівську виставку «Тарас Шевченко, художник. Погляд з 21 століття» вирішили провести спільно з тутешніми українцями у відпочинковому закладі. Тут постійно живе дух земляцтва, обговорюються потреби України, діти сповідують батьківські традиції. Отець Ярослав Царик ознайомив присутніх з духовним надбанням нашого краю, з відзначенням 200-літніх роковин Кобзаря. Йому вторили німецько-українські побратими. Вони широкополі, Дніпро, кручі. Було видно, було чути, як реве ревучі, як понесе з України у синє море. Про ворожі, лотрадія, і лани, і гори. Все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте. Вражили злої крові і волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій. Не забудьте пом'янути незлим тихим словом. А наші земляки взяли спільно з німецькими дітьми освоювати нову для себе техніку петриківського розпису. У Соломії Свирид вийшло просто зразково. Учасники зустрічі частувались українськими варениками, червоним борщем, млинцями. Зав'язувались нові контакти, вироблялись плани на майбутню співпрацю, яка неодмінно буде у двосторонньому векторі, дорогою на зустріч. В цьому впевнений і директор Бродівського педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича. За останні роки було багато організовано виставок презентацій школи різьбярства нашого викладача-методиста Ігоря Степановича Ошурка. Проте вперше цього року організовано виставку робіт студентів за межами України. І це, мабуть, виправдано. Адже уже час розширювати географію презентації нашого навчального закладу і доробок викладачів та студентів. Цей рік не випадковий, адже, власне, цією виставкою ми вшановуємо пам'ять генія українського народу Тараса Григоровича Шевченка. Виставка відкриває нам душу великого Кобзаря, а студенти своїми роботами відкрили свої душі, і часточки їх сердець випромінюються з кожної роботи. Можливо, у майбутньому не усі студенти, які представили свої роботи, оберуть педагогічний чи мистецький фах, але відчуття гармонії, краси, художнього смаку, які вони отримують у Бродівському педагогічному коледжі, збережуться упродовж усього їх життя. Наше головне завдання – залучити якомога більше абітурієнтів до навчання у нашому закладі на відділенні технологічна освіта, розвинути їхні здібності і таланти. Спостереження показали, що більше половини студентів педколеджу, які опановують українські народні ремесла, в подальшому обирають мистецький шлях. Адже саме учитель повинен допомагати наступним поколінням розуміти геніїв нашої нації і доносити до нас їх творчість.